В ефірі телеканалу «Відкрите». З вами Анна Гребенчук. І прямо зараз у нас публічний звіт за 2021 рік керівника Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Дніпро Івана Легостаєва. Пане Іван, ми вас вітаємо. Вам слово. Вітаю всіх, доброго дня. Хочу надати публічний звіт Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції за 2021 рік. Так, у нашому управлінні працює майже 2 тисячі працівників, держслужбовців та до 400 працівників, які не є держслужбовцями. У Дніпропетровській області наше управління здійснює діяльність в трьох областях – Дніпропетровська, Запоріжжя та Кіровоградська. У Дніпропетровській області працює найбільша кількість працівників. У нас в апараті працює 5 управлінців, 4 самостійних відділа та 3 сектора. В Запорізькій та Кіровоградській, відповідно, по одному управлінню, по 5 відділів та 4 сектори. Щодо результатів роботи, найбільше хочеться зосередити увагу на роботі органів Державної виконавчої служби. Так, органами Державної виконавчої служби протягом 2021 року було фактично виконано майже 318 тисяч виконавчих документів на загальну суму більше 1 мільярда гривень. Більш за всіх це зробила Дніпропетровська область. Вона є, так історично склалася, що найсамою потужною. Але хочу зазначити, що всі три області великі молодці, всі працювали гарно та злагоджено. Так, Дніпропетровська область виконала 174 тисячі 656 виконавчих документів на суму 837 мільйонів гривень. Запорізька 88 тисяч виконавчих документів на суму 388 мільйонів гривень. І Кіровоградська 55 тисяч виконавчих документів на суму 235 мільйонів гривень. Державними виконавчими за 2021 рік на користь держави було стягнуто понад 426 мільйонів гривень. З них 251 мільйон гривень у Дніпропетровській області, 116 мільйонів гривень у Запорізькій та 59 мільйонів гривень у Кіровоградській області. Виконавчого збору було стягнуто понад 175 мільйонів гривень. З них у Дніпропетровській області найбільше 99 мільйонів гривень, у Запорізькій 44, у Кіровоградській 32 мільйона гривень. Також нашими державними виконавцями було ліквідовано заборгованість по заробітній платі понад 22 тисячам працівникам за рік. Загальна сума заборгованості, яку ліквідовано, склала більше ніж 192 мільйона гривень. З них майже 107 мільйонів гривень було виконано державними виконавцями Дніпропетровської області і на користь майже 14 тисяч осіб. В Кіровоградській області стягнули понад 72 мільйона гривень на користь 7 тисяч осіб, і Запорізька область понад 13 мільйонів гривень на користь майже 1100 осіб. Також комунальними послугами заборгованість за комунальні послуги була стягнута на суму понад 207 мільйонів гривень. У Дніпропетровській області понад 154 мільйони гривень, в Запорізькій області більше 42 мільйонів гривень і в Кіровоградській області більше 11 мільйонів гривень. Хочу принагідно зауважити, що дуже важливо сплачувати як комунальні послуги, так і послуги на користь держави, оскільки зараз в умовах воєнного стану підприємства працюють, надають відповідні послуги, і якщо їх не сплачувати, це підриває економіку нашої держави. Ми повинні розуміти, що завжди, якщо ти отримав послугу, то, будь ласка, треба за неї сплатити. Нашими державними виконавцями було стягнуто понад 1 мільярд 707 мільйонів гривень аліментних платежів на користь 76 тисяч дітей. В Дніпропетровській області на користь більше 41 тисячі дітей, в Запорізькій 19 тисяч дітей, в Кіровоградській 15 тисяч дітей. Хочеться зауважити, що для забезпечення діяльності всіх наших структурних підрозділів управління веде певну діяльність і організовує прозорі та відкриті онлайн-аукціони. Так, державні виконавці передають майно на реалізацію на державне підприємство СИТАМ, і 2021 року на СИТАМ було розміщено 1572 інформаційні повідомлення про електронні торги з реалізації арештованого майна та 460 інформаційних повідомлень з реалізації рухомого майна.
По Дніпропетровській області державним виконавцям було передано 808 лотів з реалізації рухомого майна, 231 лот з реалізації нерухомого майна. Реалізовано протягом 2021 року майна на суму більше 7 рухомого майна на суму більше 7 мільйонів гривень та нерухомого майна на суму більше 18 мільйонів гривень. По Запорізькій області було передано 568 лотів з реалізації рухомого майна, 169 лотів з реалізації нерухомого майна та реалізовано відповідно рухомого майна на суму 8,3 мільйона гривень, нерухомого на суму 17,6 мільйонів гривень. По Кіровоградській області було передано 196 лотів рухомого майна та 60 лотів з реалізації нерухомого майна та реалізована майна на суму понад 5 мільйонів гривень. Також органами державної виконавчої служби, завдяки тісній взаємодії з органами поліції та іншими правоохоронними органами Дніпропетровської області, за час роботи системи розшуку автотранспортних засобів «Гарпун» у 2021 року затримано 194 автомобілі, в результаті чого стягнуто 1,3 мільйона гривень. Відповідно до чинного законодавства, органами ДВС безоплатно передано конфісковане на користь держави нерухоме майно боржників, яке було реалізовано на електронних торгах. Багатодітній сім'ї було передано будинок загальною площею 117 квадратних метрів, дитині-сироті квартиру загальною площею майже 30 квадратних метрів. Передали Головному управлінню Державної служби України з надзвичайної ситуації у Кіровоградській області автомобіль Citroen X-Sara. Також передали 3-му окремому полку імені князя Святослава Хороброго автомобіль Mercedes-Benz Е200. Велику роботу в нашому управлінні виконують органи державної реєстрації актів цивільного стану. Щодо статистики, під час за період 2021 року було зареєстровано народжень майже 35 тисяч дітей. З них 19627 у Дніпропетровській, 9645 у Запорізькій та 5566 у Кіровоградській. Було зареєстровано 31629 шлюбів. З них 18577 найбільше у Дніпропетровській, майже 9 тисяч у Запорізькій та 4 тисячі у Кіровоградській. Також було здійснено багато інших реєстраційних дій, які здійснюють органи реєстрації актів цивільного стану. Взагалом основних майже 200 тисяч реєстраційних дій по трьом областям. З них найбільше було зроблено у Дніпропетровській області майже 108 тисяч реєстраційних дій. Також окрема увага приділяється проєкту урядовому «Є-малятко». Завдяки цьому Дніпропетровська область зареєструвала 13442 народження, Запорізька область – 6648, Кіровоградська область – 4378 народжень. На сьогодні, на жаль, функція «Є-малятко» не працює, але вона робиться все можливе для того, щоб відновити її роботу. Також є багато уваги приділяється проєкту «Шлюбу за добу». У Дніпропетровській області було зареєстровано 2137 таких шлюбів, у Запорізькій – 784, у Кіровоградській – 584 шлюби. Окремо хочу звернути увагу, що загальна кількість послуг, замовлених через веб-портал звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, складає 12326 послуг. Це дуже добре, закликаю всіх за можливості користуватися електронними послугами. У Дніпропетровській області було зареєстровано 3918, у Запорізькій найбільше 5038, у Кіровоградській – 3370. Відділ розгляду звернень та забезпечення діяльності колегії з розгляду скарг на рішення дії або бездіяльність державного реєстратора, суб'єкти державної реєстрації, управління державної реєстрації. Цим відділом було розглянуто 159 скарг, з яких що стосується у сфері державної реєстрації нерухомості та бізнесу. 41 задоволення, 50 відмовлення у задоволення, 33 направлено за належності до Міністерства юстиції, 20 було відкликано, 14 відмовлено у задоволення скарги без розгляду по суті. І одна
скарга на момент складання звіту перебувала на розгляді. За дорученням міністра юстиції України здійснюється розгляд скарг, що надійшли до Міністерства юстиції України. Проведено 23 засідання, на яких було розглянуто 140 скарг. За результатом розгляду скарг підготовлено висновки, які направлено до Міністерства юстиції України для прийняття відповідних рішень. Протягом 2021 року відділом було розглянуто більше ніж 280 звернень від громадян та організацій. Проведено дві інформаційно-просвітницькі заходи і активно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. За зверненням суб'єктів реєстрації або державних реєстраторів чи нотаріусом надаються певні необхідні консультації. Окремо далі перейдемо до діяльності відділу державної реєстрації друкованих засобів масової інформації та громадських формувань управління державної реєстрації. Так, за 12 місяців 2021 року зазначеним відділом було розглянуто 8271 заяв, з яких 3423 заяв та документів було прийнято через СНАП. 151 заява та документи прийняті через онлайн-будинок юстиції, проведено реєстрацію та перереєстрацію 30 друкованих засобів масових інформацій. Також було надано 2605 консультацій. Це стосується як громадян, так і інших осіб, які звернулися за консультацією до зазначеного відділу або до Південно-Східного управління нашого. Відділ взаємодії з об'єктами державної реєстрації та підвищення кваліфікації державних реєстраторів управління державної реєстрації. Цей відділ здійснив 35 заходів. Це семінари, робочі зустрічі, круглі столи з суб'єктами державної реєстрації та державними реєстраторами бізнесу. Понад 760 працівників сфери державної реєстрації прийняли участь у проведених заходах. Прийнята участь у громадському форумі. Розроблено та розповсюджено 25 методичних рекомендацій, а також надіслано 120 інформаційних листів. Проведено майже 2000 спеціальних перевірок на наявність корпоративних прав стосовно осіб, які претендують на заняття посад, які передбачають заняття відповідального або особливо відповідального становища та посад з підвищеним корупційним ризиком. Далі встановлюється на діяльності управління нотаріату. Воно також здійснює свою діяльність у Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях. Так, для нотаріального обслуговування населення Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції забезпечено діяльність 101 державної нотаріальної контори, 3 державних архівів та 741 приватного нотаріуса. З них у Дніпропетровській області 46 державних нотаріальних контор і 429 приватних нотаріусів. У кожній області працює окремо по одному державному нотаріальному архіву. У Запорізькій області 31 державна нотаріальна контора і 184 нотаріуса, у Кропивницькому діє 24 державних нотаріальних контори та 129 приватних нотаріусів. Здійснено 359 перевірок нотаріальної діяльності приватних та державних нотаріусів на предмет дотримання ними правил нотаріального діловодства та порядку вчинення нотаріальних дій. У Дніпропетровській області найбільше 197 перевірок, у Запорізькій 66, у Кіровоградській 109 перевірок. Окремо хочу наголосити, що державними нотаріусами Південно-Східного міжрегіонального управління було отримано 88 261 197 гривень за надання платних послуг. А також було перераховано до бюджету 16 553 594 гривні державного мита. Відділ банкрутства, він реалізує комплексні процедури, які стосуються контролю за діяльністю арбітражних керуючих. Загальна кількість арбітражних керуючих, які мають офіс на території Південно-Східного міжнародного управління, становить 214 осіб. З них 141 у Дніпропетровській області, 59 у Запорізькій області та 14 у Кіровоградській області. 64 підприємства з урахуванням фізичних осіб підприємствам, щодо яких порушення провадження у справах про банкрутство, які розглядаються господарськими судами трьох областей, перебувають у процедурах банкрутства. Також 249 арбітражних керуючих здійснюють повноваження розпорядників майна, керуючих санацією, ліквідаторів, керуючих реструктуризацією та керуючих реалізацією майна. Протягом 2021 року було проведено 106 заходів контролю, перевірки по-простому щодо діяльності арбітражних керуючих, за результатами яких винесено 19 розпоряджень про усунення виявлених порушень та 69 приписів
наголосив про недопущення в подальшій роботі повторних порушень. За результатами проведеного контролю та вжитих заходів сторонами та учасниками справ про банкрутство за 2021 рік було зменшено заборгованість по заробітній платі на загальну суму 117 632 079 гривень. Банкрутства було проведено 61 перевірку, з них в Запорізькій області 21, у Кіровоградській 24, у Дніпропетровській 61, всього 106 перевірок. Також було здійснено інші заходи контролю, направлено 12 пропозицій до Міністерства юстиції України щодо внесення до дисциплінарної комісії подання про притягнення арбітражних керуючих до дисциплінарної відповідальності. Відділ державної реєстрації нормативно-правових актів. Цей відділ перевіряє на відповідність законодавству нормативно-правовим актами, які відносяться суб'єктами, які їх виносять. Це державні адміністрації, як обласні, так і районні, а також територіальні громади. Проведено правову експертизу 257 нормативно-правових актів. За результатами правової експертизи прийнято рішення щодо державної реєстрації 254 нормативно-правових актів та рішення щодо направленого допрацювання двох нормативно-правових актів. Проведена попередню правову експертизу 174 проєктів нормативно-правових актів. Проведено 2587 безвиїзних перевірок щодо додержання законодавства про державну реєстрацію нормативно-правових актів. Під час перевірок було переглянуто 27057 актів. Загальна кількість суб'єктів за 2021 рік становить 166. Суб'єктів мається в умазі нормотворення, які виносять або приймають нормативно-правові акти. Переглянуто 5800 нормативно-правових актів, занесених до державного реєстру. За результатами перегляду 159 нормативно-правових актів приведено у відповідність до норм Конституції та чинного законодавства, з яких 136 актів визнано такими, що втратили чинність, до 23 було внесені зміни. Відділ судової роботи та міжнародно-правової допомоги. Цей відділ представляє як нашу країну, так і міністерство або наше управління у судах та робить інші корисні справи щодо забезпеченого захисту в інтересів судах. Так, щодо Кабінету міністрів, було здійснено захист інтересів у 98 справах, з яких у Дніпрі 70, у Запоріжжі 20, у Кропивницькому 5. Щодо Міністерства юстиції України, було здійснено захист інтересів у 288 справах, з них у Дніпрі 170, у Запоріжжі 89, у Кропивницькому 29. Нашого міжрегіонального управління було здійснено захист інтересів у 230 справах, з них у Дніпрі 154, у Запоріжжі 41, у Кропивницькому 35 справ. Здійснена міжнародно-правова співробітниця та організація діяльності регіонального відділення секретаріату уповноваженого справ Європейського суду з прав людини. Забезпечення опрацювання 627 іноземних запитів, також 263 національних запитів і організацію виконання 122 доручень уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини. Щодо діяльності з перевірок судових експертів, було проведено 18 планових перевірок діяльності атестованих судових експертів, що не працюють у державних спеціалізованих експертних установах. Проведено 20 перевірок відповідності робочого місця осіб, що мають намір отримати підтвердити кваліфікацію судового експерта. Сектором з питань запобігання і виявлення корупції були проведена достатня кількість заходів, необхідних для попередження та недопущення відповідних порушень. Проведено 39 семінарських занять з працівниками структурних підрозділів нашого управління. На особистому прийомі та у телефонному режимі надано консультацію та практичну допомогу з питань дотримання антикорупційного законодавства 945 працівникам. Підготовлено та надіслано 202 листа роз'яснення. Проведено перевірку фактів подання суб'єктам декларування управління 2537 декларацій осіб уповноважених на виконання функцій держави та місцевого самоврядування. Розглянуто в межах повноважень 35 повідомлень щодо можливої причетності працівників міжнародного управління та державних територіальних установ до вчинення корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень. Жодне повідомлення не підтвердилось. Сектор з питань цивільного захисту та охорони праці.
зазначеним сектором протягом року постійно здійснювався контроль щодо отримання заходів для зменшення ризиків виникнення і поширення коронавірусної хвороби. Створено інформаційно-додаткові куточки в місцях з масовим перебуванням людей в усіх структурних підрозділах шляхом розміщення пам'яток та інформації. Також з метою підвищення знань працівників у 2021 році в структурних підрозділах Південно-Східного міжнаціонального управління були проведені необхідні інструктажі з охорони праці та з питань цивільного захисту населення. Керуючись порядком проведення навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією здійснення заходів з питань цивільного захисту, протягом року організована та проведена функціональне навчання 77 керівникам структурних підрозділів в навчально-педагогічному центрі цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Дніпропетровської області. Організовано та проведено у вересні 2021 року відпрацювання нормативів евакуації при можливому замінуванні пожежі терористичних діях. Організовані виїзди мобільної бригади для щеплення працівників Південно-Східного міжнаціонального управління Міністерства юстиції у Дніпропетровській області. Сектор комунікації з громадськістю здійснив понад 2500 публікацій на веб-ресурсах у інформаційно-правових рубриках, таких як «Правовий об'єктив», «Legal Questions», «Юстиція в деталях». Окремо було висвітлена така рубрика, як «Безбар'єрність». Там висвітлюються інформаційні матеріали про безбар'єрний простір в Україні та активне посилання на корисні ресурси по темі безбар'єрності. Окремо хочу наголосити, що наше управління співпрацює з різними науковими закладами, а також громадськими організаціями. Так, були підписані необхідні меморандуми з Національним технічним університетом «Дніпровська політехніка», Державним закладом дитячий спеціалізований санаторій «Бердянський», Міністерство охорони здоров'я України, громадською організацією «Центр захисту прав людини та протидії корупції», Бердянським педагогічним університетом, Криворізьким, а також окремо є співпраця з Криворізьким міською радою, з Криворізьким міським головою та головою відділу нотаріальної палати у Дніпропетровській області. Протягом 2021 року було організовано кілька виступів у засобах масової інформації на різних телеканалах. Разом з тим забезпечується постійна інформаційна робота і через засоби масової комунікації всіх трьох регіонів проводиться поширення та розміщення актуальної інформації на офіційних сторінках. Окремо було проведено конкурс з відбору адвокатів, які залучаються для надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ще хочу зосередитися та зупинитися на співпраці зі студентською молоддю, а також молодими фахівцями. Наше управління активно співпрацює з університетом митної справи та фінансів та Дніпропетровським державним університетом внутрішніх справ. Проводяться необхідні наради, конференції, роз'яснювальна робота, а також залучається на стажування та практику молодь з цих вузів, не тільки з цих, але з цих найбільше, для того, щоб вони могли визначитися зі своєю подальшою роботою та отримати необхідний практичний досвід у тих галузях, які здійснює наше міжрегіональне управління. Було сектором комунікації з громадськістю, було здійснено декілька новацій. Так, було зроблено онлайн-челендж «Який вірш Тараса Шевченка подобається вам» з нагоди святкування дня народження нашого видатного кобзаря. Челендж цікавий про вишиванку та відповідний фотоконкурс з нагоди святкування дня вишиванки. І челендж «Юрист. Професія на всі часи» – це з нагоди дня юриста. Окремо зупинився на діяльності бухгалтерського управління бухгалтерського обліку та фінансового і господарського забезпечення, використання коштів державного бюджету. З метою належного утримання структурних підрозділів було проведено 688 процедур закупівель на загальну суму 148 мільйонів гривень. Протягом 2021 року економія коштів державного бюджету склала більше ніж 4,5 мільйони гривень. У 2021 році було придбано 11 службових автомобілів на загальну суму 5 мільйонів 200 тисяч гривень для працівників Державної виконавчої служби.
та інших робітників Південно-Східного міжрегіонального управління. Придбання комп'ютерне обладнання у кількості 1167 одиниць. Працівниками Південно-Східного міжрегіонального управління були забезпечені засоби захисту від COVID-19. Для їх безпечної роботи було придбано та роздано захисні маски та антисептики. Управління персоналу. Організаційна інформація. Загальна штатна чисельність Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції структурних підрозділів та ДНО становить всього 2119 штатних одиниць, у тому числі штатних посад працівників державних центральних контор та державних центральних архівів 2286 одиниць. У Південно-Східному міжрегіональному управлінні фактично працювало 1605 державних службовців та 439 працівників інших категорій, з яких 245 працівників державних нотаріальних конторах. З числа державних службовців 83% – це жінки, 17% – чоловіки, 43% працюючих мають вік до 35 років. Протягом 2021 року оголошено 17 доборів. Відповідно до порядку призначення на посади державної служби на період дії карантину, встановлене з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 22 квітня 2020 року номер 290. Оголошено 65 конкурсних доборів на 523 посади державної служби категорії Б та В. За результатами проведених доборів та конкурсних відборів всього було призначено 359 державних службовців. Управління персоналу вжито заходів щодо проходження державного службовця навчання на платформі «Дія» курсу «Цифрова грамота державних службовців» на базі інструменту Google. З метою забезпечення виконання індивідуальних програм державних службовців свою кваліфікацію шляхом проходження безкоштовних онлайн-курсів на правову тематику з отриманням сертифікатів підвищили всі 100% фактичної чисельності державних службовців. У 2021 році організовано підвищення рівня професійної компетентності для 1207 державних службовців структурних підрозділів міжрегіонального управління. Розглянута 71 дисциплінарну справу, з яких за неналежне виконання службових обов'язків до дисциплінарної відповідальності притягнуто 34 державних службовця. Забезпечення проходження 232 студентами ознайомчої та навчально-виробничної практики в структурних підрозділах Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Також впровадження в роботу інформаційної системи управління людськими ресурсами в державних органах Арчарміс. Щодо електронного документообігу, хочу зазначити, що у нашому управлінні діє як система документообігу OSCOD, це що стосується зовнішнього та внутрішнього, так і IDOC, це що стосується внутрішнього документообігу. Здійснюються прийоми громадян за допомогою Skype-зв'язку. На цьому я хочу завершити свою доповідь. Бажаю всім нам миру якнайшвидше, і ми будемо працювати на благо держави і подальшому. Дякую вам. Я нагадую, що в наших гостях був керівник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у місті Дніпро Іван Негостаєв з публічним звітом за 2021 рік. Дякую вам. З вами була Анна Гробанчук, телеканал «Відкритий». Бувайте!